Я приїхала на перевірку спа-комплексу «Вишеград» під Києвом. Ходімо! Спа-комплекс «Вишеград» розташований на території одноіменного готелю. До послуг відвідувачів спа – великий басейн з морською водою, гідромасажна ванна, сауна та різні види масажів. Доброго дня! Мене звати Олена Філонова, я з програми «Ревізор». В новому сезоні перевіряємо не тільки готелі чи ресторани, а ще й салони краси та спа. Як вас звати? Мене звати Галина. Дуже приємно. Я адміністратор, зараз адміністратор підійде до вас, з вами поспілкується. А ви не адміністратор? Ні. А хто? Я адміністратор. Доброго дня. Доброго. Мене звати Олена Філонова. Мене звати Тетяна. Дуже приємно. Я до вас з перевіркою. Добре. Несподіванка – наше все. А я хотіла ознайомитися, які процедури є. А як вас звати? Альона. Альона, дуже приємно. Так, давайте подивимося. Відвідання спа без обмежень у часі 200 гривень. Масаж загальний – 400 гривень. Масаж релакс – 300 гривень. Так, масаж попереку і хрестця – 110 гривень. Тут якось так серйозно воно звучить. А хто це робить? Мануальщик у вас є? Ні, дівчатка, в них у всіх є дипломи масажиста. Згодом перевіримо. Так, я хочу на цілий день в басейні. 200 гривень. Дуже дякую. Отже, до ревізії. Треба по сходах вниз, так? Так, так, є. Дівчатка дадуть тапочки, бахіли. Тільки в спа заходити з камерами не можна. У нас там зона релакса, віддиху. Там відпочивають гості у купальниках. А я також буду у купальнику. Ви з вашою, вибачаюсь, ідеальною фігурою, ви можете, ну, є ті, хто дуже соромиться. А де тапочки? От дівчатки вам щось дадуть, дай, пожалуйста, тапочки. Непоганий маневр, щоб адміністраторка втратила пильність. Дякую. Добре, давайте я буду перевдягати, а ви поки що відкривайте вітрину і розказуйте мені, як клієнту, скільки що коштує, і показуйте, що там у вас блиск. Парфуми в асортименті. Цікавить Ілону, цікавить Олену. Пані Олену, вибачаю, цікавить бальзам для губ. Що насправді цікавить Олену, то це як потрапити до басейну. Так, поки ви дістаєте, я хочу... Де? Тут? А чому воно відкрите? Має бути окремі закриті шухлядки. Це тут у нас тут є камера. Якщо ні, то можете положити до себе в шкафчик, який дівчатка вам видадуть ключ. Спа. Добре, дякую, Оленочко. Дуже приємно. Заходимо. Професійно Філонова персоналу зуби заговорила. І перешкод на шляху до царства спа більше нема. Доброго дня, дівчата. Доброго дня. Ключі, Калін, подай. Дякую. У вас є лежачки. Тут вже хтось погупав трошки. Відпочив. Лежачку і самому вже час на відпочинок. Куди мені? Жіноча. Хлопці, вам сюди вже не можна. Я скоро до вас повернуся. З купальнику. Замість хлопців-операторів з Оленкою в роздягальню йде наша редактор. Кімната не дуже велика. Зайде максимум 3-4 людини, а якщо більше, буде тіснувато. То чи є дівчинка? Доброго дня! Так. Як вас звати? Мене звати Альона. Альоночка, дуже приємно. Угу. Я Олена. Ви не проти, що я вас знімаю? Не проти. А ви в душ зараз? Так, да, я намагаюся зробити воду. Ой, він якось виду. Скаче. Лев усі боки. Добре, що я вже приїхала. Це точно. Це такий, знаєте, фонтан. Гейзер. Оце справжнє спа. Біля кабінок, де зберігаються особисті речі гостей, буквально один крок до душової кабіни. Тож є ризик вийти з роздягальні мокрою. О Боже, як слизько. Отак могла я вбитися. Це й не дивно, зважаючи на те, як працює душ. Ой, тут вже... Туалетна кімната. Тут також є вода. Так слизько, друзі. Унітаз. Не зовсім чистий. Вже заповнений смітник. Так, мило. Є. Водичка, перевіряю. Холодна є. Холодна? Де ж тепла? Може, треба зачекати? Холодна.
О, зараз якась трошки тепліше. О, от тільки зараз вона розкачалася і стала гарячою. Є рушничок. Це я. Привіт. Раптом хто забув. Перевдягнуся у купальничок і піду до хлопців. Вони вже скучили за мною. Хлопці, я готова. До ревізії готова. От тут дуже слабко, дівчатка. Бачите? Тут можна впасти і вдаритися головою. Зараз візьмемо горнічну. Шкода, що Олена має про це просити. Так, а тут у нас зона відпочинку. Отакий куточок з шкіряними диванами. Я не знаю, як сідати своєю гарною дубкою, бо тут хтось вже був до мене, але тут вже подряпинки є. Хтось тут був раніше і щось чудив. Нічого від Філонової не приховаєш. Тут є квіти, але вони штучні. Оце справжній? Ні, також штучний. Цим дівчатам не догодиш, навіть із квітами. А ми переходимо до найприємнішої частини перевірки – до процедур. Я записана на шоколадне обгортування. Редактор заздалегідь записала Олену на процедуру Вишеград СПА. Здравствуйте, Вишеград СПА. Здравствуйте. Хочу записатися к вам на понедельник. На що? Релакс-масаж плюс шоколадне обгортування. На понедельник, так? Да, на 3 часа. Хочу на це приїжджати. Спасибо большое. Пожалуйста, девочка Анна, она массажист, она вам сделает эту процедуру. Ага. Спочатку буде масаж релакс, потім шоколад. Добре. Я так зрозуміла, що Анечка вирішила повести мене більш безпечною дорогою. Тут не так слизько. Турбота – це завжди приємно. Масажний кабінет. У вас тут таке романтичне освітлення. Не дуже багато світла. Це дуже добре, коли людина хоче розслабитися. Але якісь дуже застарілі в вас ці коврики. Бачите, вони в плямках. Може, треба купити вже нові? Передамо. Для масажу я попрошу вас зняти верх купальничок. Пощастило сьогодні операторам. Хлопці, насолоджуйтеся. О, я ж тут буду лежати. Так, давайте на живіт. До процедури готова. Вам зручно, нормально лежати? Ага. А ви мені шапочку не запропонували? Мене ж зачіска. Візьміть шапочку. Дякую. А рожевої не було? Немає рожевої. Отак. А це ж Оленин фірмовий колір. Допомогти? Ні. В позі собака мордою вниз буде саме то. Філонова ще й на йозі знається. О, майстер не забула помити руки. Анічка, починаємо? Так. Класно, взагалі. На розкос? Ні. Це яка техніка у вас? Це ми просто поглажуємо. Як котик? Котика. Олена угрілась. Ну, чисто тобі котик. Та все ж, до роботи. Анічка, а у вас є медична освіта? Медичної освіти, на жаль, немає, але проходила курси. Які? Масажу. Ми робимо тут розслабляючі масажі, ну тако, тобто це не лікувальні масажі. Там. Але там у вас є масаж оце попереку, хребта, щось таке? Але ну, це ж не лікувальний масаж. Увага!
Якщо вам роблять лікувальний масаж, у масажиста має бути медична освіта та ліцензія Міністерства охорони здоров'я. А зірки до вас ходять? Ольга Полякова. Полякова була? Але я не знаю, чи вона саме в СПА була, але то, що в готелі була. Полякова, що ти тут робила? В готелі. Вона сама була? Я не знаю. Ой-ой, майстер не має права розголошувати приватну інформацію гостей. І вже давайте шоколад. Поєднаємо приємне з корисним. Гаряче, що це? Шоколад. Ну, шоколадку розтопили то з ларьочком? Ні, спеціальний косметичний шоколад. У шоколаді ніжиться, але про роботу не забуває. Я вибачаюся дуже, Анічка. Що це за труба? Це для чого? Труба? Так. Неочікувано. Добре, що хоч рота не закрили. Труба для того, щоб триматися за неї і походити, припустимо, там по ногам людини. Як я зрозуміла, що ви можете триматися за цю трубу і ходити по людині, так? І робити такий масаж. Ніжками. Масажисти-еквілібристи? Забудемо вас запитати. Давай, Дянечка, пакуйте шоколадку. Приємно все ж таки у декого робота. Все, ми вас залишаємо на 40 хвилин. Через 40 хвилин змиваємо це все. І так спати? Можна. Можете поспати, відпочити. Процедуру майже завершено. Але Олена підготувала сюрприз. Аня, іди сюди. У мене алергія на шоколад. І що будемо робити? Буду розпухати зараз. Добре, це я пожартувала. А якщо говорити серйозно, перед тим, як робити таку процедуру, треба запитатися, чи є у людини алергія, чи нема. Бо шоколад, він є алергеном. Ви не запитали в мене нічого. Чому? Розгубилися? Але я вас дуже прошу врахувати це на майбутнє. Добре. Ходімо змивати. Змили солодощі і повертаємося до масажного кабінету. Тут я бачу, у вас є умивальничок. Боже, а що це за наліт такий? Це вапно? А тут що? У зливі вже грибок, дивіться. А ви тут миєте руки перед тим, як клієнту робити процедуру. Ну не мовчіть, будь ласка, скажіть хоч щось. Замінять. Хто? Ви казали комусь? Кажемо, замінять. Коли останнього разу ви тут робили прибирання? Нещодавно робили. Нещодавно? Я вибачаюся. Таке не може бути, це неправда. Ну, дивіться, результат. А до нас ще хтось? Ліка, можна вас на хвилинку? Ви тут адміністратор. Дивіться, що я знайшла. Вапно, а ось тут, грибок. Не увидели. Конечно, справимся. І ще, дивіться, так. У вас тут рушнички стоять чисті, так? Так. Можна я подивлюся, що тут? Тут особисті речі? Так, да, дівчинка касирує. Да. А тут теж особисті речі? Тож і форми там. Тут і рушники для роботи, там взуття. Ми такий рушник нещодавно вже бачили на тілі Філонової. Особисті речі мають лежати окремо, а не поряд з речами, які використовуються в роботі. А там у вас професійна косметика стоїть. Там тільки масажні масла і маски. А розкажіть, які у вас тут професійні засоби? Це маски для лиця з гліни. Можна подивитися? Так, я вам можу показати. Це косметолог робить для вас? Так, да, у нас є косметолог. Скажіть, будь ласка, що це за маска? Бо тут нічого не написано, тільки Вишеград. Все, дівчатки-масажисти, у них є пресік, у них є технологія. Анічка, можете розказати? По яким вони працюють. Ці масочки, це ваші, так? Для роботи. Так. Глиняні масочки, так. Масочки з хною.
А де рік придатності? Коли вона була виготовлена? І з чого? Все, конкретно входить глина косметична і хна. А де це написано? Тобто я маю вірити вам тільки на слові? Так, професійний підхід. Може, це в руках просрочка? Аня? Прямо. Добре, ми повіримо. Ну що, ходімо до басейну. Біля виходу з роздягальні гідромасажний басейн. Але тут вже хтось відпочиває. Привіт! Вам тут подобається? Hello, where are you from? I'm from the United States. You like it, this is place? It's my first time here, but it's very nice. Дина тут вперше, але йому дуже подобається. Have a nice swim. Thank you. Дякую вам дуже. I think here very dangerous. You think? It's a bit slippery. Ну що ж, ходімо до басейну, поплаваємо. Та спершу поправимо зачіску, аби не постраждала. Мені потрібна моя рожева рукавичка. Після шоколаду лізти в хлоровану воду? Але робота є робота. Ой. Баба сіяла город і сказала діду «Ох!» Поплили? Зараз мені допоможе ось ця маленька камера. Так, в мене є дуже важлива місія – перевірити басейн на його чистоту. Попливу перевірити стоки. В таких стоках завжди дуже багато забивається бруду. Перевірю. Боже, страшно, вони там не загризе мене? Ні? От зараз і дізнаємось. Хлопчики-оператори, подивіться, будь ласка, у вас гарне освітлення. Чисто? Ану я. Чисто. Басейн миє добре. Тож нарешті можна розслабитись. В басейні постійно змінюється колір освітлення. І це дуже класно. Таке, знаєте, відчуття, наче в голубій лагуні плаваєш. Справжній релакс. Хочете побачити дельфіна? А? Клас? Що, випало щось? Що смієтеся? Що випало? Та хлопцям тільки в радість. Час ділитися враженнями. Дівчата, я поплавала в басейні. Я від душі посміялася, коли робила шоколадне обгортування. Але я знайшла те, на що я не очікувала. Я побачила в раковині плісняву і грибок. На вашій косметиці немає жодного маркування. Масажист не поцікавилася, чи маю я алергію на шоколад. У вас дуже слизько в роздягальні та біля басейну. Будь ласка, дбайте про своїх відвідувачів, про їхню безпеку. А поки що я не можу рекомендувати спа-комплекс Вишеград. До побачення.